Слава Богу. Тут ми жили, там далі. Можна зайти, подивитися зараз сніжну таку сніжний день. О! Я коли ж взимку показував, як моя шапка падає. Впала, вірніше, піднімав. Тут в Спрингфілді отакого тут сюди заходило всього. Вже понастроювали різні забори, я вже заходив сюди, велосипедом доїжджав. Отакого з другого поверху, кажеться, наблюдалось. Навіть, каже, поліція на спину когось кидала. Кажеться, жінка поліція. На спину ніби наркомани тут були, а може якийсь андеркавер якийсь спосіб. Ось там взяв. От тут. Серед того апартмент. Серед того срізу. Отакого от з другого поверху, куди билися. Говорят, такое там письмо читалось від з Луцька приїхали, як вони знали, про Зіни Йосипівна Маранюк. Були в новому різному домі, чи в підвалі ще видно, в тому різному. Вона заснула. А тут вже другий цей Павлік Кухарчук. Галя тут от, вона показує на цю Марусю, звіробійчу якусь, згадка про неї. Тут чистила пилісосом. Воно мислі йдуть, але воно може не то. Але там вже і Варшава, я чув, щось ржуть які. Шутчики говорять. Таке, що то... Як воно йшло, правда яка. Ну, яке гарне дерево в цьому снігу. Ну і давайте злом за зло треба пам'ятати. Лайкою за лайкою. Шалом. Горящий кущ можна згадатися з цього засніженого. Сніг, слава Богу, сонце місяць, зорі. Князі земні. Ангели святі, зорі, ангели святі. Не давайте злом за зло. Це Спрингфілд, Массачусетс, United States of America.